Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Кожна держава має конституцію і закони, а кожна армія – військову доктрину і статути. Тобто ті документи, які регламентують існування цих інститутів. Така потужна безпекова організація, як НАТО, не може діяти без документу, який би визначав її діяльність і розвиток. Стратегічна концепція Альянсу – це дороговказ для керівних органів і країн-учасниць Північно-Атлантичного договору. Про неї ми сьогодні і вестимо мову. Нова стратегічна концепція НАТО була прийнята у листопаді 2010 року на саміті у Лісабоні. Уже за 5 місяців Альянс отримав нагоду довести свою профпридатність у Лівії, де наприкінці березня цього року було розпочато військово-повітряну операцію проти режиму Муаммара Каддафі. Північно-Атлантичний Альянс прийняв рішення взяти під свій контроль командування військовими операціями міжнародних сил у Лівії на виконання резолюції Ради безпеки ООН щодо захисту цивільного населення, встановлення безпольотної зони та запровадження ембарго на поставки зброї до Лівії. Наша мета – захистити цивільне населення та території, де вони проживають, від атак режиму Каддафі. НАТО виконає всі аспекти резолюції ООН – не більше, не менше. Завдання НАТО – закрити повітряний простір Лівії від всіх рейсів, окрім рейсів з допомогою та гуманітарних рейсів. Льотчики та диспетчери НАТО будуть робити все можливе, щоб протидіяти будь-якому використанню військово-повітряних сил проти цивільного населення. Вони будуть робити це з обережністю і точністю, щоб уникнути шкоди народу Лівії. Рішення взяти під свій контроль військові операції в Лівії приймалося одноголосно країнами-членами Альянсу, хоча й не без жвавого обговорення. Привід скептикам про черговий розкол в НАТО дала Франція, яка виступила проти передачі повноважень Альянсу. Втім, компромісне рішення було прийняте. Альянс вкотре довів свою здатність у разі потреби діяти рішуче і в найкоротші терміни. Коли в Афганістані НАТО розпочало воєнну кампанію, Альянс не мав чітких правил її проведення. Цього разу застосування сил Альянсу поза євроатлантичним простором відображено у новій стратегічній концепції організації. В експертному середовищі давно говорять про те, що Альянсу необхідне нове дихання. У Брюсселі поради фахівців почули. Однак до розробки свого основного документу підійшли досить виважено. Для будь-якої інституції, коли вона намагається поспішно скласти свою програму дій, існує небезпека перетворитися на структуру, що береться за все, а в результаті працює неефективно. НАТО не може займатися усім і скрізь. Їй не до снаги бути над інституцією. Тому особливо важливо чітко сформулювати місію, визначити, у чому американці і європейці вбачають спільні пріоритети. Старт розробці стратегічного документу було дано 2009 року під час ювілейного саміту НАТО, який проходив у Страсбурзі та Килі. Для цього навіть сформували окрему групу експертів, так звану «Раду мудреців», з числа найавторитетніших політиків країн НАТО. Очолила групу Мадлен Олбрайт, колишній держсекретар США. За словами розробників документу, народжувався він у жвавій дискусії. Та, як відомо, саме так з'являється істина. Новий характер загроз вимагає створення Альянсом експедиційних спроможностей для подолання загроз за межами євроатлантичного регіону. Однак я не думаю, що Альянс прагне стати глобальною організацією, як, наприклад, ООН. Тільки характер та природа нових загроз вимагають діяти по всьому світу. Це нова дорожня карта НАТО на найближче десятиліття. Наша нова стратегічна концепція була затверджена главами держав та урядів. Це справді історичний момент. НАТО є незрівнянною спільнотою свободи, миру, безпеки, що поділяє однакові цінності. Однак світ змінюється, і ми стикаємося з новими викликами та загрозами. Ця стратегічна концепція будь-коли забезпечуватиме функціонування Альянсу як ефективного механізму для захисту миру, безпеки та добробуту наших країн.
Якщо сумувати положення стратегічної концепції, то новий курс НАТО на найближчі 10 років виглядатиме приблизно так. Альянс залишатиметься відданим принципам статуту Організації Об'єднаних Націй. Крім того, основна функція НАТО – колективно захищати території країн-членів – залишилася незмінною. З особливим ентузіазмом це рішення Лісабонського саміту сприйняли невеликі країни Центральної та Східної Європи. Більшість з них підтримали ідею розгортання системи протиракетної оборони у Європі, що довгий час була і залишається каменем спотикання у відносинах Росії і НАТО. Альянсу, переконані у Брюсселі, не обійтися без сучасної протиракетної оборони. Адже більш як 30 країн у всьому світі мають у своєму розпорядженні балістичні ракети. У Москві скептично ставляться до цього проєкту і наполягають, що реалізовуватися він має за принципом рівноправ'я. Я тільки що говорив про те, що якщо, допустимо, ми не договоримося по протиракетній обороні, то в кінцевому рахунку, років через 10, а може раніше, це може привести до нового витку гонки вооружень. Зрозуміло, що протиракетна оборона – це оборонна зброя, за допомогою якої ні на кого не можна напасти. Якщо дусі певного холодного часів холодної війни звучить побоювання, що це там якийсь баланс порушує, то одразу постає питання, що а які наміри цієї країни, чи не планує вона якимось чином застосовувати наступальну зброю, якщо її тривожить розвиток оборонної зброї. Ну, зрозуміло, що ці дискусії довгий час в радянські часи були актуальними, і тоді вважалося, що так, що має бути баланс оборонних озброєнь також. Але то була специфіка саме цього двохполюсного світу, який весь час мав балансувати і дотримуватися. Зараз я не бачу в цьому раціональності, окрім як певної данини минулому. Тому не будемо оцінювати щодо реальної, це не становить реальної загрози Росії. Але це становить загрозу певній атмосфері відносин. Тому що зрозуміло, що Росія, якщо вона ставиться негативно до цих планів, то зрозуміло, що співпраця з Росією буде обтяжена цією недовірою з боку Росії до даного проєкту і критичним ставленням. Зрозуміло, що в даному випадку Росія має бути залучена, її, власне, намагаються залучати до всього обговорення перспектив створення протиракетної оборони. На сьогодні немає ніяких остаточних рішень, які б залишали Росію поза даним обговоренням чи даним проєктом. Тому я думаю, що це не той предмет, який може слугувати довготривалим яблуком роздору між НАТО та Росією. У Брюсселі впевнені, що після Лісабонського саміту відбулося чергове перезавантаження відносин Росії і НАТО. Експерти відзначають, що значення Росії для Альянсу найкраще відображає місце, відведене їй у новій стратегічній концепції. На думку експерта з питань оборони та безпеки Варшавського центру східних досліджень Анджея Вілька, у документі його непропорційно багато порівняно з усіма іншими партнерами разом узятими. Фінальна версія стратегічної концепції, на мій взгляд, все-таки відражає бажання держав НАТО вистраювати конструктивні відносини з Російською Федерацією, двигатися в сторону повноцінного партнерства. Це добре. Росія і НАТО домовилися розширити рамки наземного транзиту територією Росії вантажів для міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану. Москва і Брюссель спільно розроблятимуть технології виявлення вибухових речовин та протидії терористичним загрозам цивільної авіації. Крім того, у Москві не виключають можливості поновлення участі російських військово-морських сил у антитерористичній операції НАТО у Середземному морі. Активні зусилля. Но є ключові сфери, які для нас важні і які важні для Североатлантичного альянсу, для государств, входящих в НАТО. Это сотрудничество по целому ряду направлений. Борьба с терроризмом, как одно из очень серьезных, очень сложных угроз, с которым сталкивается все человечество. Недаром мы одобрили общий список угроз, которые стоят перед нашими странами. Наркопреступность, проблемы, связанные с пиратством,
распространением оружия массового уничтожения. Все это темы, по которым у нас практически нет расхождений. Для України приклад Росії міг стати показовим. Адже попри існуючі розбіжності, Москва і Брюссель старанно намагаються вибудовувати міцні партнерські відносини. І хоча Україні у новій концепції НАТО, як і передбачали експерти, відведено досить скромне місце, Альянс і надалі сповідуватиме політику відкритих дверей, згідно з якою будь-яка європейська країна за умови відповідності критеріям НАТО може приєднатися до Альянсу. Україна визначилась, коли прийняла закон, який встановив, що ми є поза блокою держави. Але це ніякою мірою не обмежує нашу здатність брати участь як в миротворчих операціях, так і вести предметний політичний діалог з Альянсом як таким. Сьогодні Україна – єдиний партнер НАТО, яка не є членом цієї організації, однак бере участь майже в усіх операціях Альянсу. Фахівці переконані, що, як і більшість нейтральних країн, Україна приречена тісно співпрацювати з Альянсом. Втім, хоч наша держава відмовилася від ідеї вступу до НАТО, пересічні українці активно цікавляться питаннями міжнародної політики. Що насправді вони знають про НАТО та мету цієї організації, ми поцікавилися у мешканців столиці. Страны, которые захотят между собой подцапаться, то НАТО им не даст этого сделать или хотя бы защитить слабую сторону. Війна в Югославії, там бомбардування, там атака, агресія на Ірак, то прекрасно захищає, там підтримує військово-промисловий комплекс своїх членів. Это международная организация, туда входит приблизительно до 30 стран, насколько мне известно. Украина туда не входит. Вот. Страны помогают друг другу в случае там, каких-то военных или политических ситуаций, конфликтов. Я думаю, ну, якщо ці країни входять до сих пір в цей блок, то, мабуть, вони, ну, ця організація ефективна. НАТО має намір поглибити співпрацю не тільки з партнерами, а й з міжнародними організаціями. Такими як Європейський Союз, 21 країна ЄС, сьогодні входить до складу НАТО. На думку представників Альянсу, така співпраця є не тільки ефективною, а й вигідною. Крім того, НАТО планує затягти паски і скоротити чисельність командних структур. Згідно нової стратегічної концепції, з існуючих 11 штабів планується залишити 7. Та скоротити майже 5 тисяч посад. Це приблизно 35% від загальної чисельності штатних працівників. Під ніж також потраплять агентства, центри та комітети у всіх країнах-членах НАТО. Водночас, за словами Генсека Альянсу, це не позначиться на ефективності організації. Я впевнений, що незважаючи на скорочення бюджету та бюджетні обмеження, країни НАТО та їх союзники будуть вживати всіх заходів щодо виконання своїх зобов'язань у найближчі роки. Рішення щодо оптимізації командної структури НАТО покликано зробити Альянс краще оснащеним, більш гнучким, ефективним та ощадливим. Прийняття нової стратегічної концепції НАТО допоможе швидко реагувати на виклики безпеки 21-го століття. До інших загроз у новому документі віднесені ядерне й інші види озброєння. Зброя масового ураження, тероризм та кібертероризм, яким країни НАТО мають намір протистояти разом. Проте особливе місце у новій стратегічній концепції відведене Афганістану. Попри малопомітні успіхи, представники країн-членів НАТО наполягають на важливості цієї місії для Альянсу. Я хотів би нагадати вам, для чого ми взагалі знаходимося в Афганістані. Як ви знаєте, Афганістан був тихим раєм для міжнародних терористів, що призвело до подій 11 вересня, в яких загинули також і канадці. Тому ми не могли дозволити, щоб це продовжувалося і надалі. З іншого боку, це не є таємницею, що уряд Афганістану зіткнувся з багатьма труднощами. Однак на сьогоднішній день він достатньо ефективно працює для того, щоб керувати державою та не допустити становища, при якому країна була глобальною загрозою для світу. Цього року
Альянс планує розпочати процес передачі відповідальності за забезпечення безпеки Україні уряду Афганістану. Сьогодні сили коаліції місії НАТО в Афганістані налічують близько 50 країн. Загалом у ній задіяно більше 130 тисяч військових та цивільних осіб. Період з 2011 по 2014 рік буде перехідним, під час якого Збройні сили Афганістану візьмуть на себе провідну роль у забезпеченні безпеки власної країни. Протягом цього періоду Канада допомагатиме афганському населенню будувати надійне майбутнє. Після завершення бойової операції протягом наступних років наша допомога полягатиме в розбудові та навчанні афганських військових у Кабулі. Ми також хотіли б виразити свою повагу військовослужбовцям-жінкам, цивільному персоналу, дипломатам за їх повсякденну жертовність. Нова стратегічна концепція НАТО, переконані у Брюсселі, відображає компроміс, який став підсумком тривалих дискусій щодо майбутнього альянсу. З 28 по 30 квітня понад 30 експертів та науковців з країн-членів та партнерів НАТО, а також країн-учасників Середземноморського діалогу, зберуться у хорватському місті Дубровник для обговорення взаємозв'язку між кліматичними змінами, людським здоров'ям і національною безпекою. В нещодавному звіті Європейської комісії з теми «Кліматичні зміни і міжнародна безпека» аналізується здатність європейського співтовариства реагувати на цей глобальний виклик сучасності. Важливість цієї теми підкреслює і те, що в червні 2008 року в промові, присвяченій майбутньому НАТО, тодішній генеральний секретар ЄАБ Хопсхефер закликав Альянс готуватися до періоду глобальної небезпеки, спричиненої кліматичними змінами. Співорганізаторами заходу є Аризонський і Загребський університети. Семінар фінансується з бюджету програми НАТО «Наука заради миру і безпеки». Військові кораблі і літаки Північно-Атлантичного альянсу патрулюють підходи до Лівійського узбережжя в рамках операції «Об'єднаний захисник». Їх місія полягає в підтримці ембарго на постачання озброєння, яке встановлено резолюцією Ради безпеки ООН. Це внесок НАТО в рамках обширної міжнародної операції із захисту цивільного населення Лівії від насильства з боку режиму Каддафі. Патрульні літаки і винищувачі забезпечать спостереження на великих відстанях і перехоплення будь-яких підозрілих повітряних суден, які можуть постачати зброю до Лівії. Кораблі залишатимуться в нейтральних водах і не входитимуть в територіальні води Лівії. Вони мають право зупиняти і обшукувати будь-яке судно, яке викликатиме підозру в перевезенні заборонених вантажів. Афганський очільник Хамід Карзай наприкінці березня оголосив перші райони і провінції, які найближчим часом перейдуть під відповідальність афганців. «Я хочу привітати президента з прийняттям цього важливого рішення, яке прокладає афганцям шлях до відповідальності за власну долю», – зазначив з цього приводу генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмусен. Він також наголосив, що ніхто не хоче, щоб наші солдати воювали на день довше, ніж це потрібно. Однак потрібно зберігати солідарність і послідовність для того, щоб забезпечити плавний перехід для наших військовослужбовців від бойових ролей до інструкторських. У рамках місії наш підхід залишається незмінний. Разом прийшли, разом підемо, підкреслив Андерс Фог Расмусен. Дивіться у наступній програмі. Римський коледж НАТО. Кузня кадрів для Альянсу. Рейнджери чи інтелектуали? Хто складатиме основу майбутнього українського війська? Про все це і більше у програмі «Фактор безпеки». Ви дивились «Фактор безпеки». Зустрінемось на п'ятому, рівно за тиждень.